Привіт, сьогодні у нас Big Family фотосешн, а точніше велика сімейна фотосесія. Зараз вам показую бекстейдж нашої фотосесії. Прикольно. Ми ж цю красуню знімемо. Це Любчик показує брейк-данс, який він вивчив на Макденсі. Так, нас вже більше стало. Всі підтягуються потихеньку. Толік знімає, знімає, знімає. Компромат. А потім викладемо. Любчик, Любчик, а що ти дивись? Іще раз. І не на тата, на тьоті. 1, 2, 3 на мене. 1, 2, 3 Дівчатка. 1, 2, 3 І ще раз. А дивись на мене потихо. 1, 2, 3 Давай, давай, давай. А тепер просто так. 1, 2, 3 Потихо. 1, 2, 3 1, 2, 3 І ще раз. І ще раз. Просто в ротику. О, там чудово. І ще раз. О, і нам це потихо. Так, ну. Це буде квадратно.
Ой, яка краса. Давай не знімати. Без ніг? Без ніг. Чого? Красуні такі. Клас. Може, це стоїть. Так, зараз буде фотографія наших чоловіків. Клас. Так. А команда. Попереду, Так, була чоловіча частина, тепер жіноча частина. Yeah.
Любчик топче щось уже. Все молодцы.